Це новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У прямому ефірі працює ведуча Андріана Курта. Доброго ранку. Восьмеро закарпатців занедужили з початку року на хворобу Лайма, бороліоз через укуси кліщів. Про це повідомила біологиня лабораторії особливо небезпечних інфекцій Марія Федаско. За її словами, торік в області зафіксували 5 таких випадків. Більше в сюжеті. Вікторія Баволар у вівторок виявила кліща на тілі своєї доньки. Сьогодні зранку дитина встала. Вчора вона лягала спати, сама переодягалася, я не замітила. Сьогодні вона перевдягалася, вона помітила і каже: «Мама, у мене там щось є, дивимося, там кліщ». Ми живемо в приватному будинку і, можливо, десь біля хати в траві вони так повзають. Вони, може, будь-де можуть бути. Витягали його самотужки. Акуратно, пінцетом, перпендикулярно до шкіри і проти годинникової стрілки треба акуратно крутити, щоб він вийшов. Так його витягнули, він повністю вийшов, поставили його, дивилися, чи ножки і роги ті всі його вийшли, все вийшло на місто, протерли ранку, продезінфікували і все. Лікар-інфекціоніст Віктор Петров каже, кліщ перебуває на тілі людини до 14 днів, тому при виявленні паразитів необхідно одразу звернутися до медиків. Якщо відбулося присмоктування кліща, варто звернутися до лікаря для того, щоб призначити антибіотикотерапію терміном від 5 до 10 днів, для того, щоб цієї хвороби не розвинулося. Віктор Петров каже, якщо кліщ проник всередину, не рекомендує відразу здавати аналізи. Після присмоктування кліща організм ніяким чином не реагує поки що, і визначити, чи є хвороба, чи нема, неможливо. Можливо здати саму комаху на обстеження, це можливо зробити на вулиці Собранецькій у обласну санітарно-епідеміологічну станцію. Там можна зробити аналіз самого кліща на вміст енцефаліту та бореліозу. За словами біологині Марії Федаско, кліщі – це сезонні паразити. Вони активні з ранньої весни і до пізньої осені. Територія їх перебування – трава. Коли людина прийшла додому, перш за все, це треба оглянути свій одяг. Одяг дитини, себе, своїх улюбленців, які з ними відпочивали. І цей одяг струсити у ванні і зразу до прання відправити. Він присмоктується в основному на дуже ніжні частини ділянки тіла. Це під грудьми, це за вухом, це у паховій зоні, навіть у районі пупка. Марія Федаско каже, аби уникнути кліщів на собі, одягатися потрібно так, щоб всі частини тіла були закритими. 278 закладів відпочинку і оздоровлення для дітей працюватимуть улітку на Закарпатті. Про це повідомила заступниця начальника відділу з питань сім'ї, оздоровлення дітей та запобігання сімейного неблагополуччя Департаменту соцзахисту населення ОДА Неля Машкара. Це 238 таборів денного перебування, 6 наметових містечок, 34 заклади цілодобові, з них 5 санаторного типу, інші позаміські. Начальниця управління освіти Ужгородської міськради Наталія Мухамедянова сказала, в обласному центрі працюватимуть 7 літніх таборів, зокрема на базі 3-ї, 5-ї спеціалізованих ЗАОШ, а також у 6-й, 11-й, 15-й, 19-й і 20-й школах. Вони розпочнуть роботу 3 червня. Денне перебування однієї дитини коштуватиме 44 гривні. Гроші батьки не повинні сплачувати. 9 золотих та 2 бронзові нагороди на чемпіонаті світу та на міжнародному чемпіонаті сучасної хореографії здобула студія сучасного танцю «Бліц» з Ужгорода. Відбувалися змагання у Хорватії та Словаччині. Участь у них взяли 38 танцюристів із обласного центру, розповіла керівниця студії «Бліц» Олена Камінська. Деталі в сюжеті. Кароліна Богуш танцювати у студії «Бліц» почала з 6 років. Було досить важко поєднувати навчання і тренування. Тренування займали цілі дні, і це було кожен день. Але один номер ми готували менш ніж за місяць, і з цим номером ми теж зайняли перше місце. 13-річний Олександр Лучинець вже брав участь у міжнародних змаганнях. На тебе дивиться повний зал глядачів, на тебе пильно за тобою пильно слідкують судді, журі, і ти боїшся зробити будь-яку помилку. Коли сказали, що ми переможці, я буквально виражав від радості, оскільки ми не очікували, що ми видобудемо 7 перших місць. Наші танцюючі склади, які були в Хорватії, в Пулі, це був чемпіонат світу. І там ми вперше здобули 7 золотих медалей. Це вперше в одному колективі 7 нагород такого, ну, високого гатунку.
зібраний разом. Словаччині, чим теж для нас дуже дорогі, це їх перемоги, тому що там поїхали новенькі групи. Якщо в пулі на чемпіонаті світу, понятно, ми відправили танцюючі склади, то це дітки, які деякі з них їхали взагалі вперше. За словами керівниці студії «Бліц» Олени Камінської, 2 червня до Дня захисту дітей колектив зробить святковий концерт на Театральній площі. Цим завершуємо. Дякуємо, що ви з нами. Наступний випуск о 8:30.